2015 рік. Європа потерпає від найбільшої міграційної хвилі в історії людства. Лише впродовж липня близько 100 тисяч мешканців Африки та Близького Сходу нелегально прориваються до країн ЄС. У відчаї люди сідають у маленькі човни, аби перетнути море. Понад 2 тисячі з них гинуть дорогою. А турецькі прикордонники відшуковують у мулі нещасних потопельників, тіла яких море винесло на берег. Ці люди пішли на відчайдушний крок, щоб врятуватися від війни, а також убивчого голоду, який охопив усю Північну Африку. В странах Северной Африки людей много, а еды мало. И больше не будет, потому что потенциал сельского хозяйства, он, по сути, исчерпан. То есть там больше производить нельзя. Отсюда и, так сказать, кризис мигрантов. Виснаженого хлопчика на ім'я Хаміс з Південного Судану разом із матір'ю доправили до шпиталю. У дворічному віці він має вагу новонародженої дитини. Їжі немає взагалі. Ми їмо все, що зможемо знайти. Їмо навіть траву. Для нас це єдиний спосіб вижити. Мешканці посушливої африканської савани рятуються від голоду у екзотичний спосіб, який вони підгледіли у мавп. Мільйони людей перейшли на безкоштовну альтернативу м'яса, якого вдосталь по всьому континенту. Замість курятини та свинини вони смажать на обід гусінь метелика павиноочки та летючих термітів. Комахи складають дуже істотну складову їхнього раціону. Дуже часто вони використовують термітів, вони приваблюються світлом, тобто де є ліхтар, там є велика зграя термітів. Люди навіть конкурують з мавпами за це. І кількість комахоїдів невпинно зростатиме. Населення землі щодня збільшується на чверть мільйона осіб. Якщо так піде і надалі, до 2050 року нас буде 9 мільярдів. За 25 років, за прогнозами вчених, людство досягне піку своєї кількості і настане продовольча криза. Проаналізувавши усі можливості нашої планети, фахівці ООН вигадали несподіваний спосіб порятунку людства від голоду. Виявляється, хробаки та коники, яких ми у дитинстві збирали для риболовлі, замінять яловичину та свинину. А надокучливі мухи та таргани стануть основою вашого нового раціону. Адже за поживністю комахи нічим не поступаються шашликам та курці-гриль. Білку в яловичині, наприклад, 27%, у комах 68-70%. Тобто білку більше набагато. І поживна цінність краща. Вміст заліза в білку комашиного походження, він ледь не в 4 рази вищий, ніж у хребетних. Ентомофаг, той, хто споживає комах, він отримує більшу енергетичну вигоду для себе. Білки. Це основний будівельний матеріал, з якого складаються наші м'язи і мозок. В процесі життя клітини організму постійно діляться, тож ми маємо поповнювати запаси білків, джерелом яких може бути м'ясо тварин або комах. Гадаєте, їсти комах неправильно і огидно? Тоді погляньте на це питання з прагматичної точки зору. Щоб виготовити 100 грамів яловичини, потрібно 2000 літрів води. Водночас для виготовлення такої ж кількості цвіркунів достатньо лише 10 мілілітрів. Замість однієї порції яловичини можна виготовити 200 тисяч порцій комах. Цього достатньо, щоб забезпечити білком на все життя 8 людей. Тож не дивуйтесь, що прагматичні фермери збираються нагодувати нас комахами. Цикл вирощення цвіркуна триває місяць. В той час, коли цикл вирощення курки триває 3 місяці, свині 8 місяців, а, наприклад, великої рогатої худоби більше року. Комахи – це істоти, які допоможуть людству врятуватись від голоду.
У японців нова мода. Віднедавна вони також святкують Різдво. Щоправда, роблять це у шокуючий для нас із вами спосіб. Замість різдвяної куті та 12 страв, стіл прикрашають канапки з велетенськими кониками, підсолені мертві бджоли та фондю із цвіркунів. Мешканці прогресивної Японії, яку вважають взірцем здорового харчування, вже сьогодні переходять на комашину їжу майбутнього. Ти не можеш уявити, як можна їсти комах, доки не скуштував їх. Це прекрасна можливість для людей отримати новий гастрономічний досвід. Комахи поживні, тому я вірю, що вони стануть прекрасною альтернативою у харчуванні людства. Родзинка святвечора по-японськи – живі личинки бджіл. Деякі люди спершу можуть вагатись, та одного разу скуштувавши комах, ви зможете їх вживати без жодних проблем. Личинки бджіл дуже великі та нагадують вишуканий сир. Важко уявити, та за словами експертів, наші пращури століттями харчувалися у подібний екзотичний спосіб. Оскільки Україна має великі традиції пчеловодства, то наші козаки використовували в тому числі і пчелиний подмор. Його можна і настаювати на горілці, і можна його жарити. Він, в общем-то, має більше медицинське значення, фармакологічне. Традиційно людство теж вживало комах з давніх часів і донині. Просто нині це переходить на певні промислові та технологічні основи. Комахи – основне джерело білку для мільйонів індонезійців. Населення острова Ява не має нормальної роботи та не може собі дозволити вживати м'ясо. Та 3 роки тому безробітні індонезійці започаткували несподіваний стартап. Виловлених дітьми коників дорослі обсмажують до хрусткості та продають до дорогих європейських ресторанів. Ви не повірите, але додавання до вишуканих страв обсмажених комах – світовий гастрономічний тренд. Всі давно їдять насекомих, кузнечиків і так далі. Тобто, взагалі, хруст був признан основним трендом минулого року. Тобто, все хрустяще, все, що там хрустело, це був тренд. Кухар елітного австралійського ресторану Нушат Алам Расель щодня готує екзотику для заможних гостей із Європи та США. Його фірмова страва – хрусткі солоні цвіркуни з чесником, перцем чілі та лаймом. Коли відвідувач приходить вперше, у нього розбігаються очі. Вони не знають, яку з комах спробувати в першу чергу. Згодом клієнти повертаються, щоб скуштувати ще якихось інших жуків. Це дуже-дуже популярне місце. За порцію цвіркунів, яку індонезійці продають за якихось 50 центів, тут правлять цілих 30 баксів. А кілограм сушених мурах взагалі коштує 5 тисяч доларів. За такі гроші в Україні можна придбати 10 корів. Та, схоже, клієнти у захваті від їстівних комах. Дивіться, який гарний жук. Нічогенький. Мені подобається, обожнюю жуків. У найближчих планах виробників їжі майбутнього нагодувати нас з вами мухами. З 1 граму личинок можна через 18 днів одержати більше там 2 кілограм цих личинок і одержати на виході багато мух. Все це відомо, але мухи це розглядається як що? Як білок. Масовий перехід людства на харчування комахами може відбутись набагато швидше, ніж передбачали фахівці ООН. Це виставка London Food Tech Week – гастрономічний аналог тижня високої моди. Щороку гурмани та ресторатори зі всього світу спеціально з'їжджаються до британської столиці, щоб дізнатись про головні тренди у сфері харчування. Та цього разу організатори вирішили пригостити гостей вишуканими стравами з комах. Ми створили умови, щоб представники харчової індустрії зустрілися разом та вирішили, які у нас перспективи та яким буде наше майбутнє у 2050 році. Ви будете шоковані, але перспективними організатори вважають вершково-ягідні десерти із хробаків та морозиво, виготовлене з комах.
Виявляється, продавати справжнє морозиво більше не вигідно.